Добрый день. Я вдова, вже 6 років. Маю двох неповнолітніх діток, 7 та 12 років. Знаходимось ми в зоні активних бойових дій. Наразі я вимушена жити з мамою, так як вона лишилась без роботи, а я отримую пенсію по втраті годувальника, тому маю їй допомагати. От. Вона не пенсіонер. Діти в мене хворіють. Менший син в мене хворіє неврологічними захворюваннями та захворюванням лімфатичних вузлів. У старшої дитини в мене недиференційована дисплазія сполучної тканини. Все це потребує підтримки лікарської та медикаментозної. Ось. Так що нам дуже потрібна будь-яка допомога.